Коли в 11-річному віці Єфимія Н. поспіхом покидала рідну С'єра-Леоне в розпал громадянської війни, вона втратила все. Але ось минуло 20 років, і тепер вона готується до зустрічі із членами британської королівської сім'ї. Жінка-дизайнер одягу заснувала свій бренд у Лондоні. Її обрали представляти Західну Африку у проєкті Commonwealth Fashion Exchange. Через кілька днів Єфимія Н. серед інших модельєрів із 53 країн Співдружності Націй відвідає прийом у Букінгемському палаці. Господиною на ньому буде герцогиня Кембриджська. Я так хвилююся. Побути в її присутності – це буде фантастика. Я на сьомому небі. Мета проєкту – підтримати екологічну етнічну моду, об'єднавши відомі бренди, такі як Стелла Маккартні і Барбері, з талановитими модельєрами з країн Співдружності. Автор цієї ініціативи – Лівія Ферт, дружина актора Коліна Ферта. Залишаючись Єра-Леоне, ніколи б не подумала, що опинюся тут і буду працювати над таким монументальним проєктом. Це неймовірна можливість, і вона демонструє, що людям потрібно давати шанс. Бренд Єфимії Н. називається «Сідней Девіс», як і її прізвище. Модельєр не стала замовляти пошиття одягу в Китаї, Індії чи Бангладеш. Вона певна, мода має бути етичною, тобто без використання примусової чи напіврабської праці. Я не знала, як вони там це роблять. Ніколи не була в тих країнах і не бачила, як вони шиють, як довго працюють кравці і як з ними поводяться. Тому я подумала, а чому б не С'єра-Леоне? Так, одяг для бренду Єфимії шиють на її батьківщині. Вона навчила це робити сімох співвітчизників, надавши їм добре оплачувані робочі місця. Невеликий цех розташований у столиці Фрітауні. Хочу мотивувати інших с'єра-леонців із діаспори відкривати бізнес на батьківщині чи використовувати ресурси нашої країни. Я також сподіваюся стимулювати владу С'єра-Леоне робити більше, принаймні дати простір креативності. Єфимія Н. має мрію. Колись вона сподівається відкрити у Фрітауні велику швейну фабрику з гарними умовами для робітників. Вважаю важливо, щоб люди розуміли, що вони можуть мріяти і чогось добитися. Я ще не досягла своєї мети, але я на шляху.